Без ліків вони не можуть навіть дихати. Хворі на муковісцидоз прийшли до Кабміну вимагати життєво потрібних препаратів. Люди на протест з'їхалися з усієї країни, всі у різному стані, адже посадовці на місцях відмовляються придбати їм ліки. Проблема нібито постала по тому, як Міністерство охорони здоров'я ухвалило новий перелік безкоштовних медикаментів, до якого ліки для хворих на муковісцидоз чомусь не потрапили. Руслан Тарасов з'ясовував, і подивіться, в чому таки справа. Пускай виходять! У нас помирають діти, ви розумієте? Ранок. Міністерство охорони здоров'я. Два десятки людей намагаються достукатися до урядників на кону життя. Дитині 10 років. Вона хоче жити. Ми не можемо хліба дати дитині без креона. Креон – це життєво потрібний препарат, якого другий місяць не видає держава. Троє перемовників прямують до будівлі міністерства. На дворі ж починають вибивати зворотній відлік. Вони вірять, що цей стук збереже інший – стук сердець їхніх близьких. Без ліків ми просто помремо. Смерть у нас мучительна. Тому що хочеться зробити вдох, а ти його не можеш. Це родичі та самі хворі на рідкісну недугу, що зветься муковісцидоз. Без кисню та ліків ці пацієнти задихаються та не можуть їсти. Організм просто не в змозі перетравити жодної їжі. Ганні Островерхій тяжкий діагноз поставили в 4 роки. Відтоді вона залежна від чиновників за цими стінами. Лікування за дороге. В місяць це мінімум 50-60 тисяч, десь отак. Проблеми з медикаментами з'явилися по тому, як у Міністерстві охорони здоров'я уклали національний перелік потрібних препаратів, що варто, а чого не варто закуповувати. Ліків для пацієнтів з муковісцидозом у списку чомусь не зазначили. І урядники в регіонах почали відмовляти хворим у закупівлі препаратів, посилаючись на постанову номер 180. Полтавська міська рада. Написано про те, що моя дитина не може отримати ліки із-за того, що ця постанова діє. До національного реєстру потрібних препаратів чомусь не потрапили і ліки для онкохворих. Цього дня вони теж біля міністерства. Ми зараз сидимо без препаратів. То онкогематологія, то не грип, не кашель, не пронос, вибачте, то дуже серйозно. Аби урядники скасували сумнівну постанову, вони з'їхалися з усієї країни і навіть ночували під Кабінетом міністрів. Ось хлопцеві ставлять крапельницю просто в наметі. Включив. Болезнь прогресирует молниеносно, и состояние просто реанимационное. Без медикаментів хворі на муковісцидоз з ускладненнями потрапляють до лікарень. Як можна було забути про закупівлю життєво потрібних препаратів, йдемо питати в заступника міністра охорони здоров'я. Однак він переконує, недосконалий перелік, до якого забули вписати дорогі ліки, нечинний. Жодних обмежень щодо закупівель немає на сьогодні. Міністерство більше не робить вказівок. Олександр Лінчевський каже, придбати ліки за новими правилами мають чиновники в регіонах. Та натякає, винуватця негараздів із закупівлями саме вони, а не міністерські урядники. Роль місцевої влади є значно вищою. Вони повинні працювати так, як працювали раніше. Ми їм додатково роз'яснимо це. Чому затвердили недосконалий список ліків та не поінформували місцевих урядників, заступник міністра пояснювати відмовляється. Треба поговорити з профільним заступником. Вони будуть навчати їх з 18 вересня, але постановлена була чинності з 1 липня. І, ну, виходить, що в регіонах не знають люди, як по цій постанові працювати. З будівлі міністерства виходять перемовники. Їм пообіцяли лише видати документ, де написано, що постанова номер 180 наразі нечинна. Та порадили звертатися з цими паперами до урядників в регіонах з проханням закупити потрібні ліки. Нам потрібно всім на містах проследить закупку на этот год, на 17-й год, чтобы не получилось, как вот сегодня. Я уверена в том, что любое действие нужно контролировать. А просто верить это ни о чем. Руслан Тарасов та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.